Російська ракета поцілила по приватних будинках в Обухівці. За моєю спиною – оселя, яка постраждала найбільше. Від пережитого люди потрохи оговтуються, а вранці тут було справжнє пекло. Один хлопок був, а другий летить, так я не поняв, чи від ціля, чи від тіля. І двигатель рвався, а потім зрив. Шум на мене, і взрив, і той момент стекла летять, і я залітаю в угол, я не поняла, чи взривної волни, чи мене зять толкнув, він якраз рядом був. Я не поняла, хто мене кинув. Летіла на висоті метрів 50-60, і от в районі між трьох домів пройшов взрив. Біля розбитого будинку Юрій. Вранці росіяни вбили його доньку Катерину. Їй був 31 рік. Дочки нету. Я тут все кирпі. Дитини немає. Мені позвонили, сказали, що влучила ракета, що Катерина загибла з дітьми. На той час я не знав, що живі вони чи ні. Потім ми дізналися, що старша донька Сніжана була у школі, а менша була в якійсь частині кімнати, що вціліла. Першим після вибуху до зруйнованих будинків прибіг Сергій. На його очах Катерина померла. Там возле маленької кроватки жінка була, дівчина. Вот. І вона ще, там чуть хрипіла, на моїх очах вона все. Тобто в неї, подробності не знаю, розказувати ні, але в неї, розворотила грудь. Щоб кацапи знали, що все, сиротили, паскуди. Під час удару пані Галина була на городі. Як тільки почула свист, стала ховатися. Хотіла сюди піти, якби я пішла, мене б не було вже. А я туди дивлюсь, що це летить все. Я так стала і кажу, Господи. І от Бог мене спав, бо ця сторона, вона протиположна. Все побите і в будинку пані Поліни. У момент атаки жінка була вдома і, каже, дивом вижила. Все вокруг в домі, все. Сука, тебе стекол. 18 окон всі вилетіли в домі. Ви якось за стіною сховалися чи як? Ні, зачем не ховала. От як сиділа, так і сиділа, і все. Нікуди, куди б я вже встигла ховатися. Росіяни вдарили по мирних попередньо балістикою, кажуть у військовій адміністрації. Вороже залізяче потрощило 21 приватний будинок. Жодного військового об'єкту, як ви бачите, це приватний сектор, пригород міста Дніпро. Як зазвичай, російські окупаційні війська тероризують мирне населення. Внаслідок обстрілу було повністю знищено один приватний будинок, одна господарська споруда, пошкоджені 21 житловий будинок, 11 господарчих споруд, один легковий автомобіль та газопровід низького тиску. Внаслідок ворожої атаки стався витік газу. Його вже приборкали, повертають хати і електрику. Люди ж латають дахи та забивають вікна. І на руїнах свого життя бажають росіянам того ж самого, що вони принесли в їхні родини. А що тобі, смерті їм, і такого, і те, що наші діти не іспитують. Що я можу? Хай бек не горять всю життя. Світлана Пархомок, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».